Народні депутати розглядатимуть сьогодні у другому читанні законопроєкт про зняття депутатської недоторканності, довкола якого досі чимало дискусій. Крім того, візьметься за два ветованих президентом закони, зокрема про пласт. Представники скаутської організації завітали вранці до парламенту. Там також працює наша кореспондент Ірина Сисак. І маємо змогу розпитати подробиці. Ірино, вітаю. Що відбувалося і що відбуватиметься сьогодні в Верховній Раді? Доброго ранку тобі, Ігоре. Сьогоднішній ранок у Верховній Раді розпочався із візиту пластунів. Традиційно щороку вони приходять до Верховної Ради і приносять сюди Вифлеємський вогонь. Їхній виступ розпочався з різдвяної пісні, а потім вони передали цей вогник голові Верховної Ради Дмитру Разумкову. Прийшли вони сьогодні сюди не випадково, адже на порядку денному у народних обранців сьогодні ветований президентом закон про державну підтримку і визнання пласту, який Верховна Рада минулого скликання проголосувала ще у травні минулого року. Однак президент у вересні наклав вето і повернув своїми правками. Сьогодні його розглядатимуть, але найімовірніше в другій половині дня. Також розглянуть ще один ветований президентом закон про тимчасові слідчі комісії, який передбачав процедуру імпічменту президенту. Але найгарячіших дискусій очікуємо сьогодні від розгляду законопроєкту, який мав би до кінця скасувати депутатську недоторканність. Я нагадаю, що зміни до Конституції щодо зняття депутатської недоторканності Верховна Рада проголосувала ще у вересні, і вони мають почати діяти вже з 1 січня наступного року, тобто менше, ніж за місяць. А тепер нардепам потрібно видалити усі згадки про депутатську недоторканність із інших законів, тобто із закону про статус народного депутата, а також з кримінально-процесуального кодексу. Згідно із законопроєктом, який депутати прийняли у першому читанні, відкрите кримінальне провадження щодо народного депутата матиме право лише генеральний прокурор або людина, яка виконує його обов'язки. Також генеральний прокурор має підтримати і клопотання про арешт, обшук чи обрання запобіжного заходу або про підозру. Вчора під час профільного комітету точилися дискусії. У «Голосі» фракції «Голос» заявили, що цей законопроєкт обмежує права інших правоохоронних органів, як, наприклад, ДБР, САП чи НАБУ, розслідувати справи щодо народних депутатів, а тим самим не те, що не скасовує депутатську недоторканність, а навпаки, ще більше закріплює її у українському законодавстві. Зараз у парламенті оголосили перерву, адже під час виступу голів фракцій та депутатських груп висловили ідею вийти до мітингувальників, до аграріїв, які зараз стоять під стінами парламенту, і поспілкуватися з ними щодо закону про відкриття ринку землі, який хоч сьогодні і не стоїть на порядку денному, але акції відбуваються і пропонують про це поговорити. Ігоре.